фізична особа-підприємець, платник ПДВ. Якщо ти хочеш дізнатися більше про цю юридичну конструкцію, то обов'язково додивись це відео до кінця, оскільки тут є багато юридичних нюансів та деталей. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Допомагаю зі створенням бізнесу, з податками, з веденням бізнесу, з договорами, з припиненням бізнесу, а також з будь-якими іншими юридичними нюансами, що трапляються під час здійснення бізнесу. Тому якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні поради щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. А також розкажи про цей канал своїм друзям. Фізична особа-підприємець ФОП може бути платником ПДВ або перебуваючи на загальній системі оподаткування, або перебуваючи на спрощеній системі оподаткування третій групі. Перебуваючи на першій або другій групі спрощеної системи оподаткування, неможливо бути платником ПДВ. До речі, відео про податки без ПДВ для будь-якої групи ФОПа вже є на моєму каналі, тому обов'язково переглянь це відео. Якщо ти фізична особа-підприємець ФОП на загальній системі оподаткування та вибрав бути платником ПДВ, то тобі потрібно буде платити 18% від чистого прибутку податок на дохід, а також 20% ПДВ. Причому фізичній особі на загальній системі оподаткування потрібно обліковувати свої витрати. Ці витрати мають бути підтверджені первинними документами. Якщо ти фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування, то ти можеш бути лише на третій групі і бути платником ПДВ. В даному випадку тобі доведеться платити 3% від всього твого обороту, а також 20% ПДВ. За посиланням під цим відео внизу на YouTube можна завантажити заяву на застосування ПДВ, заяву на застосування спрощеної системи оподаткування, а також заяву на державну реєстрацію ФОПа. А також приклади заповнення всіх цих заяв. Тому обов'язково перейди та отримай всі ці заяви. В реєстрації ФОПа платником ПДВ є багато нюансів. І є основні 4 ситуації. Розберемо все по порядку. Отже, ситуація номер 1. Представимо, що ти будеш новоствореним фізичною особою-підприємцем на загальній системі оподаткування та хочеш стати платником ПДВ. В даному випадку тобі треба подати заяву на реєстрацію підприємця, а також заяву на застосування ПДВ. В даному випадку заява на застосування ПДВ може бути подана як в ЦНАП разом із заявою про реєстрацію ФОПа, так і в податкову. Проте тут потрібно пам'ятати, для того, щоб стати платником ПДВ, тобі заяву на застосування ПДВ потрібно подати до 10 числа місяця, перед місяцем, коли ти хочеш стати платником ПДВ. А платником ПДВ можна стати з 1 числа кожного місяця. Наприклад, представимо ситуацію, ти хочеш бути платником ПДВ з 1 серпня поточного року. Тобі потрібно подати заяву на застосування ПДВ до 10 липня того року, коли ти хочеш стати платником ПДВ. До речі, відео про порядок державної реєстрації фізичної особи-підприємця вже є на моєму каналі. Ти можеш перейти та переглянути зі всіма деталями. Ситуація номер 2. Ти хочеш зареєструвати собі ФОПа на спрощеній системі оподаткування, а також, щоб він був платником ПДВ. В даному випадку, під час реєстрації, тобі потрібно вибрати або ПДВ, або спрощену систему оподаткування. Обрати і те, і інше одночасно неможливо. Найбільш оптимальним способом буде наступний. Ти реєструєш ФОПа, а також стаєш на загальній системі платником ПДВ. Вже із нового кварталу ти подаш заяву на застосування спрощеної системи оподаткування в частині змін, тобто стаєш на 3% та 20% ПДВ, і тоді з цього кварталу ти вже будеш платником ПДВ на спрощеній системі оподаткування. Таким чином, тобі потрібно певний час для того, щоб зареєструвати ФОПа на спрощеній системі оподаткування платником ПДВ. Ситуація номер 3. Ви діюча фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування та не є платником ПДВ. Для того, щоб вам стати платником ПДВ, є два варіанти. По-перше, це добровільний спосіб, по-друге, примусовий спосіб стає актуальним тоді, коли ви, як фізична особа-підприємець, маєте оборот більше ніж 1 мільйон гривень за останні 12 календарних місяців. В такому випадку вам обов'язково доведеться реєструватися платником ПДВ. Добровільний спосіб – це коли ви не є платником ПДВ, маєте менше 1 мільйона гривень оборот, проте хочете стати платником ПДВ. В даному випадку вам потрібно до 10 числа місяця, перед яким ви хочете стати платником ПДВ, подати заяву на реєстрацію платником ПДВ. І все. З початку наступного місяця, з 1 числа, ви будете платником ПДВ. Тут досить простий спосіб. Ситуація номер 4 найскладніша. Станом на зараз ви є ФОП на третій групі спрощеної системи оподаткування та не є платником ПДВ. Для того, щоб стати платником ПДВ, вам потрібно досить багато дій та тривалий період часу. До речі, найкраще ці дії проводити в кінці року. Отже, крок номер 1 – це відмовитися від спрощеної системи оподаткування. Чому? Тому що вам потрібно стати платником ПДВ.
Ви відмовляєтесь від спрощеної системи оподаткування, подаєте заяву та з наступного місяця стаєте платником на загальній системі та платником ПДВ. Вже з початку наступного року до першого кварталу вам потрібно подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування, тобто 3% плюс 20% ПДВ. Саме тому я на початку цієї ситуації говорив, що найкраще це робити перед початком нового року, оскільки перебувати на спрощеній системі оподаткування або обрати спрощену систему оподаткування можна один раз в календарний рік. Нагадую, що всі заяви, про які я говорив у цьому відео, тобто заяву на реєстрацію платником ПДВ, заяву про реєстрацію ФОП, заяву на застосування спрощеної системи оподаткування, а також приклади їх заповнення, можна завантажити за посиланням під цим відео. До речі, якщо ти хочеш дізнатися процедуру закриття фізичної особи підприємця без проблем та детально, можеш переглянути відео, що є на моєму каналі. Отже, як зрозуміло, для того, щоб мати фізичну особу підприємця платником ПДВ, особливо на спрощеній системі оподаткування, потрібно врахувати багато нюансів та деталей, позаповнювати правильно всі заяви. Особливо актуально потрібно пам'ятати, що заяву на реєстрацію платником ПДВ потрібно подавати до 10-го числа місяця, перед яким ти хочеш стати платником ПДВ. Якщо ж ФОП діючий і перебуває на спрощеній системі оподаткування, то доведеться навіть відмовлятися від цієї спрощеної системи оподаткування. А тому такому ФОПу найактуальніше буде переходити на платника ПДВ в кінці року. Якщо тобі потрібна юридична допомога або консультація щодо ФОПа платника ПДВ, то ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, що є на цьому відео зверху, або на моєму сайті, що є в описі під відео. Пиши коментарі до цього відео, я обов'язково відповім. Також постав цьому відео лайк. Підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розкажи друзям про це відео, а також про мій канал. Побачимось в наступних відео на моєму каналі.